У Запоріжжі працює унікальний музей музичних інструментів під назвою «Барабанза». Його засновник Денис Васильєв 10 років тому захопився грою на барабанах і заснував клуб. Із року в рік накопичилась ціла колекція не лише барабанів, але й інших інструментів. Зібравши все у цілісну експозицію, чоловік відкрив і офіційно зареєстрував музей. Взагалі наші фонди налічують більше 500 музичних інструментів етнічного фольклорного спрямування. Колекція постійно поповнюється, розповідає Денис. Щось дарують майстри, щось купує, а деякі інструменти він виготовляє самостійно та навчає відвідувачів. Виготовляємо музичні інструменти, і пищики, і камишові свистульки, і бубни ми майструємо. Деякі експонати офіційно не вважаються інструментами, оскільки для них іще не були написані музичні твори. Наприклад, як ці акустичні скульптури, названі химерами, що співають. Як колишній працівник краєзнавчого музею, Денис знає, наскільки велике бажання відвідувачів доторкнутися до експонатів. У своєму музеї він із радістю дозволяє все відчути на дотик. Ми маємо велику колекцію барабанів, на яких можна гуцати, грюкати, вдаряти, все, що завгодно грати. Є колекція флейт, є колекція струнних інструментів, які ми постійно використовуємо, показуємо дітям, бо інакше неможливо передати цю спадщину. Зазвичай музей працює по буднях з 10 до 17. На час карантину Денис влаштовує виставки на відкритому повітрі, а в музеї приймає лише групи за попереднім записом.